Хочеться, безсумнівно, побільше таких новин, і вони є, бо на Кримському мосту тим часом оглядають масштаби руйнування. Російські спеціалісти запевняють, що Кримський міст вдасться відновити за 2-3 тижні. Підозрюю, хто в них може бути консультантом, але про це повідомляють поки що ЗМІ. Тамтешні з посиланням на джерела в Національному антитерористичному комітеті Російської Федерації.